So when you have this, use it in sankirtan. От. І коли у вас є от, коли в нашому тілі є оці якості, що воно хоче рухатись, то потрібно використати їх в санкіртані. We are not doing something unnatural. We are doing things which are natural. Movement is there. We are not dead. Ми не робимо чогось неприроднього. Ми займаємось природніми речами. Рух притаманний нашому тілу. Ми не мертві. So we engage this movement of the body in sankirtan by playing kartan, Ми займаємо цю природу руху, яка є в тілі, ми займаємо її граючи на караталах, танцюючи. And then mind is also moving. I see it like this. І також розум постійно теж рухомий. І коли я отак от сяду. And now mind is restless, mind is moving whole world. Я отак сижу, а розум мандрує по всьому світу. That's natural. No? We are not doing anything for that. We try to control, it moves more. Це природньо. Ми нічого не робимо для того, щоб отак розум бігав. А навпаки, ми намагаємося його зупинити, а він бігає, тому що це його природа. So instead, forget it. І замість того, щоб оце намагатися його зупинити, забудьте про це. And try let the mind go near the Lord. І дозвольте, хай він мандрує, подорожує десь біля Господа. If mind doesn't want to go, no problem, use your word. Якщо розум не хоче туди йти, нема проблем, використовуйте мову. Wherever you are using the word and the body, mind automatically will go there because these three things are connected. Тому що де би ви не застосовували тіло і розум, тіло і мову, ваш розум автоматично піде туди, тому що це все зв'язано між собою. Like in my mind I am thinking of elephant. Як, наприклад, я от сижу і думаю про слона. Then I have spoken the word elephant, not with my mouth, but the word was spoken, ear heard, then only I understood I said elephant. То тоді я повинен сказати це слово слон. І коли я його скажу, воно увійде в вуха, тоді я зрозумію, про що йдеться мова. Я, ну, ця форма якби з'явиться. So whatever mind says, mind speaks through mouth. Отже, щоб розум не промовляв вустами. So maybe we may close our mouth, we may shut our mouth, but we are speaking inside. То, можливо, ми можемо, ну, закрити рота, але все рівно ми буде, якби буде йти внутрішній діалог, ми будемо говорити все. Instead you speak with your mouth, chant. От. І замість того, щоб щось промовляти, оспівуйте. It is natural. І це тому, що говорити для нас це природно. And again chanting the name of the Lord. Lord is the only constant thing. І знову таки, оспівуючи ім'я Господа, чому ми це робимо? Тому що Господь це єдина річ, яка незмінна. He is the supreme Lord. Тому що він верховний Господь. So the world where we are is not beyond him. І світ, в якому ми перебуваємо, він не знаходиться за межею Господа. So when we chant the name of the Lord, отже, коли ми повторяємо ім'я Господа, wherever we are, то де би ми не були, whichever world we are, в якому би світі ми не жили, we become pure. Ми будемо чистими, ми станемо чистими. And all negative energies will disappear. І тоді вся негативна енергія пропаде. That is the reason it is said, Mangalam Bhagavan Vishnu, Lord is all auspicious. І по цій от причині говорять такі слова, що Господь, він завжди, він всеблагий. Wherever Lord is there, His holy name is there, everything becomes auspicious. Тому що де б не був Господь, де б не було Його святе ім'я, в цьому місці все стане сприятливим. Everything becomes auspicious. Все буде сприятливим. So which is better? Отже, що краще? There we have to struggle ourselves. And then also there is no possibility in that kind of meditation, that kind of sadhana. And here we move, we dance, we sing, we do whatever. But because everything is connected with the holy name of the Lord, everything is justified and everything is accomplished. Ми можемо сидіти і намагатися медитувати, страждати, але це не є природа бути таким, ну, якби нерухомим. Наша природа в тому, щоб рухатись, і через це ми повинні приєднатися до того і, ну, якби рухатись в ім'я Бога, скажімо так, і тоді все стане сприятливим. But if we sing like people, they do that Om Sai Ram, then nothing will happen. Але коли ми будемо співати, як, наприклад, деякі люди співають Om Sai Ram, то теж нічого не станеться.
We have to do chant the name of the Lord because He is the Supreme Lord. Тому що ми Lord says, Mataha Partaram Nanyat Kinchit Asti Dhananjaya. Nothing is beyond me, everything is under me. So that's why He very clearly said, when mind can't be controlled, He said to do two things. One, practice, and second is Vairagya. Vairagya means what? To develop love for me. Understood? Yes. Tell them, you understood? Develop what? Develop what? It's too much. It's too much. That is the reason Lord says to Arjuna, do two things. І по цій причині Господь сказав Арджуні, роби дві речі. One is practice. Перше – це практика, практикуй. What to practice? І що ж потрібно практикувати? Chanting of the holy name. Оспівування святого імені. Engaging ourselves in all the possible ways in the service of the Lord. Потрібно зайняти себе всіми можливими шляхами у служінні Верховному Господу. Mind is so stupid, it doesn't want to. We have to force him. Useless fellow, come. Але розум настільки нерозумний, що він не хоче цього робити, і ми повинні його постійно повертати, що сядь і роби це. Second is Vairagya. What is Vairagya? А друге – це Vairagya. Що таке Vairagya? Our Param Gurudev always used to say, is here. Наш Param Gurudev, він тут, і він завжди казав. That having a very special kind of attachment. Потрібно мати дуже особливий вид прив'язаності. Kind of love. Любові. For the Supreme Lord is Vairagya. Це такий особливий вид прив'язаності у любові до Верховного Господа, називається Вайрагья. Try to love the Lord. Slowly, it is in your nature, so you will definitely love Him. Намагайтеся полюбити Господа і поступово-поступово воно вже є в вашій природі, і поступово-поступово ця любов прокинеться, і ви полюбите Його. If I want to love someone in this world, I have to try. Якщо я хочу покохати когось в цьому світі, то я повинен прикладати зусилля. But if I want to love God, no need to try. Але якщо я хочу полюбити Бога, то не потрібно прикладати зусилля. Because to love someone in this world is not my nature. Тому що, чому так? Тому що любити когось в цьому світі – це не моя природа. But to love God is our nature. Але любити Бога – це наша природа. Which is now polluted by this material contamination. Яка, на жаль, зараз забруднена цим всім матеріальним. So we just need to awaken it. І що нам потрібно? Потрібно лише пробудити це, щоб це прокинулось в нас. That awakening comes by abhyas, practice. І оце станеться тоді, коли ми будемо практикувати абхьяс. That's all. От і все. So easy process. Then why to complicate ourselves in this world? Тобто процес дуже простий, і тому для чого занурюватись в цей світ? Right? Please. Так що, будь ласка. Бхактівинод Такур в Шаранагаті говорить, що син Нанди Махараджа ніколи не слышить молитви того, хто не предався. Інше. In Sharanagati Bhaktivinoda Thakur says that the son of Nanda Maharaj will never hear prayers of those who are not devoted. Yes. Но предаться страшно. But this we have some fear to. То есть можно предаться, да? To surrender. To surrender. Yeah, you can surrender, but only for one day, half day, one hour. But my question, наше предание, на чем должно основываться наше предание? Оно должно прийти к нам естественно? Или все-таки мы должны себе так пуш-пуш? Или это должно естественно? Surrender should come by natural, or we should push. И на чем оно должно быть основано? То есть what is the basis of? Должен ли быть страх? Если присутствует страх, actually to surrender is our also our nature. Should be fear. Should fear present here or no? Fear. Initially fear will be there, lust will be there, everything will be there. На початку буде і страх, і буде хтивість, все буде. But everything will be purified. Але поступово все очиститься. Everything will be purified, very nicely purified. Все буде дуже гарно очищено. Holy name is an amazing chemical. Святе ім'я – це таке... Which purifies our consciousness. Дивовижна хімія, яка очищає нашу свідомість, відбиває нашу свідомість. When we mix
holy name with our polluted consciousness and try to reach God. І коли ми змішаємо святе ім'я з нашою забрудненою свідомістю і будемо намагатись досягнути Господа. And the holy name will start purifying. І святе ім'я почне свою роботу і почне очищати. All pollution, contamination will be filtered and then our pure consciousness and the holy name will reach. That's all. Все, весь бруд, все забруднення, воно відфільтрується, а наша чиста свідомість спливе, прокинеться. So no problem, whatever is there. Так що нема проблем. Все, що є. We can approach the Supreme Lord with any mood. Все, що в нас є, з будь-яким настроєм ми можемо підійти до Верховного Господа. Surrender to Him with fear, love, anger, greed, whatever it is. Віддайтесь Йому з страхом, з любов'ю, з гнівом. От все, що у вас є, от з тим прийдіть до Нього. Then He will take care after that. І тоді Він потурбується після цього. Because we belong to Him. Тому що ми належимо Йому. He is more concerned about us than we are. І Він більше турбується про нас, ніж ми самі про себе. Like mother is concerned about her baby more than the baby. Так само, як мама, вона піклується про свою дитинку більше, ніж сама дитина. Тобто на нашому рівні предання, значить, це просто в будь-який момент просто обращатися до Господу радісно, грустно. Surrender means that we can talk with Lord in any moment, in any condition, if we are happy or if we are sad. That will come by surrendering. Так, це surrender is eternal. Тобто відданість, вона вічна, і це прийде з відданістю. Now not surrendered. Once we surrender means we are eternally surrendered to Him. Зараз ми ще не віддані, коли ми віддамось, то це означає, відданість це означає, що ми вічно віддані Йому. After that we can talk, we can play, we can do anything. Після цього ми можемо говорити, ми можемо гратися, ми можемо робити будь-що. Так і means if, for example, if I have some, if I sad, or if I happy, or if I angry, can I come with this mood to the Lord? Yes. Так. Как бы, то есть это, ну, предание, то есть ты должен целенаправленно так себя, ну, типа вот, ну, я хочу предаться. Или это все-таки должно как-то произойти естественно, то есть, ну, это не должно быть как... It should be natural or I should think, I should surrender himself. First we have to think, later it becomes natural. Тобто спочатку ми повинні трошки про це думати і себе заставляти, а потім це прийде. Because it is natural. But now we are unable to realize that it is natural. Тобто насправді це наша природа, і воно природнє, але зараз ми не можемо зрозуміти, що це природне для нас. That is the reason Chaitanya Mahaprabhu says Cheto Darpanam Marjanam. По цій причині Чайтанья Махапрабу говорив, що Чето Дарпанам Марджанам, що ми повинні очистити, чистити наше серце. When it is clear, then you can see the image. І коли воно стане чистим, тоді ви зможете побачити оцей образ. Like that. Image is visible, but because of the dirt, now it is not visible. Тобто картинка, сам цей образ, він, ну, якби він видимий, присутній, але цей бруд, завдяки цьому бруду ми не можемо побачити. So Sharanagati, devotion, seva, prem, everything is spontaneous, natural. Шаранагаті, молитви, відданість, це все спонтанні природні речі. Now, because of our polluted consciousness, we are unable to feel it. Але зараз, через це, що наша свідомість забруднена, ми не можемо це відчути. So we have to beat our mind with telling it. That, okay, surrender now, surrender, surrender. Отже, спочатку так, ми повинні бити свій розум і казати йому, віддайся, віддайся. After that no need, after that we are surrendered. Але після цього вже не буде потреби, ми віддамося. Because that is our nature, it is awakened. Тому що це наша природа і вона прокинеться. We have to force ourselves till our nature is awakened. Тобто ми повинні заставляти себе, примушувати себе до тих пір, поки наша природа не прокинеться. In olden days they used to put fire in the wood. Колись, ну, ще в давні часи люди запалювали вогонь, використовуючи дерево. They put small fire and then... Вони там кидали щось там, сірник. They blow some air. І дули, надували повітря, щоб воно... Slowly, slowly, when the fire catches... І поступово, коли вже дерево wood and then cook, загорілося, то вже не треба було дути, вже тоді можна було докидати і готувати. It's also like that. От так само і тут. Алібо.
Большинство из нас в самом предании преследует какую цель? Ну, если я предамся Господу, в этом мире живя, да, то мои проблемы исчезнут, да, Господь за меня все решит, да. Они всегда так получаются. Значит, процесс только степенный, так получается. Most nowadays, if we want to surrender, we have some motivation, some personal motivation. If I will surrender, it means that I will live peacefully in this world. So, так и далее. Ну вот мы живем, предались, а там Шарнагати имеет, что Господь позаботится. А вот мы как бы предались, а коммуналка приходит. Да, и ты такой как бы грубый. Ну это грубо, да, пример. We are surrendered and we think, oh, Lord will carry about all our needs. But we get some bill for electricity after some time, so... Actually, we are not surrendered. Насправді ми не віддані. We are not surrendered. Не віддались. That is our ignorance that we think we are surrendered. Це наше невігластво, що ми думаємо, що ми віддались. If we truly surrender, no bill will come. Тому що якщо ми по-справжньому віддамось, то ніякий рахунок не прийде, нічого до нас не прийде. I can't say that I surrendered. It's an offense to say that. But still, I am traveling from India to Europe, here, there, which bill is coming to me? Наприклад, ну, це якби буде образа, коли я скажу, що я віддався. Але от, наприклад, зараз, я там подорожую з Індії в Україну, з України в Європу і туди-сюди, але мені не приходить рахунок. You can say others are paying the bill, but that is also not correct. Ви можете сказати, що хтось інший купує вам білети і оплачує рахунки, але це неправильно. When I came to Gurudev, when I came to Krishna, I don't know you, I don't know him, I don't know him, I don't know anyone. Коли я прийшов до Гурудева, до Кришни, я не знав його, вас і ще когось, нікого не знав тут. And also whoever is doing, they are not doing for me. They are doing for this clothes, they are doing for this tilak, and japa bead and for Gurudev. Той, хто робить це, то він, хто це все організовує, він теж не робить це для мене, він робить це для цього одягу, для тілики, для Гурудева, для джапа. Which bill is coming to me? No bill, nothing is coming, nice food, everything, and big house. І який рахунок приходить мені? Нічого мені не приходить, в мене гарна їжа, я зараз живу в великому будинку. So many things are there. And if we truly surrender to the Lord, what else we will get, we can't imagine. Ми навіть не можемо уявити, що ми отримаємо, коли ми по-справжньому віддамось Господу. When a person surrenders, коли людина віддається, no more fear. Тоді пропадає страх. Шрила Бхактивинода Тхакур, he says in Kirtan, Бхактивинода Тхакур каже, Атма Ніведан Туя Паде Карі Хоїну Парам Сукхі. The moment I surrender to you, I am now fully satisfied. Що в цей момент, як тільки я віддався тобі, я став повністю задоволений. Дукха дуре гела, чинтана рахіла, чаудіке ананд декхі. All misery is gone. And no more anxiety. Всі нещастя і турботи пропали. And wherever I see, I only see bliss. І куди би я не глянув, я бачу тільки блаженство. So it comes the moment we surrender. І оце все прийде в той момент, коли ми віддамося. Like that. От так. So we are now practicing to surrender. Отже, зараз нам потрібно практикувати оцю відданість. Our sadhana is going on. І наша садхана триває. If a person surrenders, якщо людина віддається, everything becomes the responsibility of the Lord. То тоді Господь стає відповідальним за все. Шаранга шарнагати хої ве жахар, тахар прартхана суне Шрі Нанда Кумар. And interesting thing is, you don't need to pray also after that. He will only take care. І цікава річ, що після того, як ви віддастесь, вам не потрібно буде щось молити про щось чи просити щось його. Like він that. Сам автоматично буде все робити, турбуватись про це. Everything will be taken care by him. Тобто він буде піклуватись про все. Now if we have to look after ourselves, if we have to take care of ourselves, means actually, we haven't surrendered. Тобто зараз, до тих пір, поки ми маємо піклуватись про себе, турбуватись про себе, це означає, що ми не віддались по-справжньому. And interesting thing is, the surrendered soul will never want to take anything from him. І ще одна цікава річ, що людина, яка по-справжньому віддалась, вона не хоче, не чекає нічого від нього.
then a very interesting thing starts to happen. Lord wants to give, devotee wants to give. Цікава річ. Бог хоче щось дати, і відданий хоче щось дати. So Lord wants to give to devotee and devotee wants to give to Lord. Тобто Господь хоче дати відданому, а відданий хоче дати Господу. And this is the only thing happening all the time there. І оце єдине, що постійно тоді відбувається. Like that. Отак. What does it mean to serve holy name? How to serve holy name? Is it just chanting or some special mood? Some moods will come later. But first we should practice to chant. Що означає служити святому імені? Чи це просто повторювати, чи має бути якийсь настрій? And каже, what? Махарадж, настрій прийде пізніше, перше, що має бути, це ми повинні повторювати. Instead of doing mechanical chanting, what we can do is while chanting the holy name, whichever form of the Lord comes to your mind, whichever deity comes in front of your mind, think of that deity, think of that form, think of that pastime. Але замість того, щоб повторювати механічно, то є такий метод, що якщо ви повторюєте і ваш розум приходить якийсь образ Господа, то почніть думати про розваги цього образу, який прийшов до вас. Slowly, when we develop taste for chanting and slowly, we become qualified, then we will get everything. І поступово, коли ми... Поступово, коли ми будемо повторяти, ми станемо кваліфікованими, і тоді прийде настрій, і ми отримаємо все. Like that. Before that, we have to do like this. Але перед тим ми повинні робити от таким чином. Саб тіка чи мами? Саб тіка чи? Окей. I have also one question, but... По поводу благочестивой деятельности. Вот когда мы что-то делаем, Махарадж говорит, потом это все смывается. То есть это по сути к карме относится, вот эти вот балансы, как делать? Потому что иногда вот по работе или вообще по всему? То есть... Ну, имеем в виду, что мы комусь робим что-то доброе, а потом, как сделаем только один раз что-то погано, то это все доброе забывают. Ну да, а вот у меня вот вопрос такой вот. Иногда вот как бы делаешь, да, что-то, ну как бы... И это делаешь бескорыстно. Mm-hmm. Потом куда оно? То есть оно тоже как бы все улетучивается. Можно и не делать тогда. Question это, about activities. Как вот люди обычно. We do something and we do without any motives. Mm-hmm. So what will happen with this? It will also disappear after some time. So what does it mean? See, whether you have motive or not, whatever you do, whatever... Чи є мотив, чи нема, що би ви не робили, activity you perform other than serving of the Lord, everything will fall in the category of good and bad result only. Будь-яка діяльність, яку ми робимо, за виключення, яка не відноситься до відданого служіння, вона попадає під категорію поганих або хороших вчинків. Like that. Sometimes to perform an activity without any motive is also carries one motive, that without motive, I'm doing this. Іноді, коли ми робимо щось без мотивів, то воно теж містить в собі якийсь мотив, що я думаю, о, я роблю це без мотивів. Like that. So there are some things like this. But when it is connected to the Supreme Lord, але коли це буде мати зв'язок з Верховним Господом, then definitely it is purely тоді це comes in the category of service. Тоді це підпадає під категорію служіння. If not, everything falls in the category of karma only. А якщо ні, то це всі інші вчинки попадають під розряд карми. The result has to be bad. Тобто щось, якийсь like результат that буде хороший чи поганий. Sometimes we may be benefited so much, sometimes we may lose something, like that, all these things can happen. Ми отримаємо якусь благо. But everything is the result of these good and bad deeds which we perform in our life. Іноді ми щось втрачаємо, але це все результат наших хороших чи поганих вчинків, які ми виконували протягом життя. Like that. So, we may not know, we may not understand, but it has, these things have to be faced.
Ми можемо не знати і не розуміти, ну, але з яким, ну, з часом це все стане явно. Yes. Ну, короче, вот я хочу спросить такой вопрос. Ну, во время служения, да, значит, когда сосредотачиваешься на этом служении, да, приходит, спонтанно приходит чувство радости, приходит чувство удовлетворенности в конце. Вот. Я понимаю так, что это чувство, оно как бы на нас двоих с Господом, да? I understand that this is feeling came like with that, like to сказать. Is one for the two of us with the Lord. We share it, yeah. Yes, we share this feeling with Lord. На это чувство, ну, хочешь не хочешь, внимание обращается на это чувство. А то есть медитация или как? But I can... So our attention is in that feeling of joy. Is this meditation or what is it? Like when we feel this joy, then our attention goes to this joyful feeling. So anyway, if I have some joy, I pay attention for that joy. No problem. If it is, as long as these things are related to the Supreme Lord, everything is okay. Нема проблем до тих пір, поки ці речі зв'язані з Верховним, до тих пір, поки ці речі зв'язані з Верховним Господом, то це добре. Yes. Yes, what you are asking? This kind of a question often arises. Like, many times devotees are saying something, maybe this is some misinterpretation. That like, what is the need of doing like good deeds? What is the need of doing charity? What is the need of these things? Because like, better to serve Lord. So in this way, some people, they are understanding that there is no use of doing any good deeds. And some people are saying, what is the need of giving charity to poor people? Like, this is all useless. Yeah. So in the beginning, I was finding this very strange, how people can say that this is like... So actually, this kind of... things are spoken mainly by ignorant people. No bona fide Vaishnava will ever say such words. Ну, вже скажи ще перше питання. Ну, до попереднього питання, яке задавалося, те, що, ну, справді часто от деякі віддані, вони інтерпретують те, що, ну, от, вони кажуть, що не потрібно робити хороших вчинків, бо це просто карма, це все не має ніякої користі, краще просто займатися світлим служінням, не треба там жертвувати, не треба допомагати бідним, не треба цього всього робити. Тобто як це розуміти? Ну, це досить дивно насправді. Гречка каже, що це тільки люди, які в невігласті знаходяться, вони можуть таке говорити. I already said in the beginning, in conversation with him. Я на початку вже Devotees never reject anything. Що віддані вони не відкидають нічого, не заперечують нічого. They never reject anything. They always speak about the ultimate thing. Віддані вони не заперечують нічого, вони завжди говорять про найвищі речі. So there is nothing to be rejected. Тобто нема чогось такого, щоб заперечувалося. Only thing is, these things are allowed to do. No one rejected that. Generally no one rejects. But the topmost thing which they always emphasize on, giving them the chance to serve the Lord and to chant the holy name. Тобто нічого, ну, те, що не заборонено, то воно ніколи не заперечується. Єдине, що радять, що якщо у вас є така можливість, то дозвольте, дайте їм шанс повторити святе ім'я. Devotees, when they do charity, they even do it with the mood that my object of worship is residing in the heart of this jiva. І навіть коли віддані дають милостиню, то вони роблять це з таким настроєм, що об'єкт мого поклоніння, він перебуває в серці оцього бідного All чоловіка. All the jivas are part and parcels of my object of worship. Тому що всі дживи, всі душі, вони частинки об'єкту мого поклоніння. So I serve my Lord and then I serve his jivas. Отже, я служу моєму Господу і також я служу його дживам, його душам. Вриндаван Дас Такур in his kirtan what he says? Що каже Вриндаван Дас Такур у своєму кіртані? Хоя чен хойвен прабурят дас савара чарнавандо данте корі гас. Those who are already devotees,
той, хто вже відданий. And those who are going to be devotees in future, today they are not devotees. І ті, що сьогодні ще не віддані, але в майбутньому стануть відданими. I humbly I pay pranams to all of them with the blade of grass in my mouth. То я смиренно схиляюсь перед ними з травинкою у своїх устах. Means I just pay pranams and leave. No, I will serve everyone. Тобто, but according to their qualification. Що я поклонився і пішов? Ні, я буду служити кожному згідно його кваліфікації. Like that. Ну то що уровень там, да? It is said in Bhaktivinoda Thakur also in his kirtan what he says. Kanishte adhar madhyame pranati uttame shushrushajani. He did not reject madhyam and kanishta. He even he has something to offer to them also. And also those who are normal people, those who are not even kanishta, for them also there is some charity, some good thing is always there. Він каже, що я не відкидаю мадьяму і каніштку, і навіть ті люди, які ще не віддані, які взагалі не мають ніякого адгікару, я теж маю щось для них. So those who are ignorant, they only say of them. Тобто, those who are on elevated level, невігласи вони відрубають все. They try to serve everyone with different ways. А такі люди, які розуміють, вони намагаються служити кожному згідно, ну, різними способами, різними методами. So if the way they serve the conditioned soul is by giving him harikatha, by giving him some nice teachings, instructions, like that. І як вони служать обумовленим душам, вони говорять їм харикатху, вони дають їм якісь хороші поради, настанови, таким чином вони служать їм. They sometimes whatever is needed they will offer to the Lord and then they give it to that person. Ні, наприклад, якщо якась така людина, їй щось потрібно, то відданий він пропонує щось, запропонується Господу, а потім дарується такій людині нуждені. So it doesn't come under the category of good deeds. It come under the category of devotional service only. І це тоді вже не попадає в розряд хороших вчинків, а це вже попадає в розряд відданих служінь. So they keep the Lord in the center. Отже, вони тримають Бога в центрі. Like that. От таким чином. So people generally, so sometimes they use the word no need to do any good deeds or something like that. So we are not like, you know, don't do good deed or do good deeds, don't do bad or do bad, nothing is there. Only do everything in relation with Krishna. Тобто відданий не буде казати, що робіть щось добре, чи не робіть добре, чи не робіть погане, чи робіть погане. Він цього всього не говорить. Він робить так, щоб все виконувалось в зв'язку з Кришною. So do everything. Отже, робіть when усе. When you are doing charity, also offer it to the Lord and then you коли offer ви, it to the needy person. Коли ви, ну, хочете дати комусь милостиню, щось подарувати комусь, то запропонуйте це Господу, а потім дайте цій нужденній людині. Then you are not doing charity, you are serving only. І тоді це вже не буде, що ви даєте милостиню, а це вже буде служіння. Like that. От таким чином. Everything becomes devotional. Все тоді стане відданістю. Yes, please. I was reading one book on internet about history of Vaishnavism, and they quote some verses from Yajurveda, Rig Veda. They say Vishnu is Varuna, Varuna is Vishnu, and in other place, I mean in Rig Veda, it is said that sometimes like Asuratvam of all demigods or gods are one. And in this book there is written that it is Asuratva means Asura Asun Rati Prana Rati Dadati Iti Asura. It means that one who gives prana he is called Asura. And I find it something offensive, it disturbs my mind, that's why I'm asking it, is it I mean, can we say that Vishnu is Ahura Mazda of Zoroastrianism, because Ahura Mazda, they say that it is God in that religion, but it
they say that Ahura comes from word Asura. So is it the two kinds of Asuras, some gods and other are demons, but then it was changing the meaning, and now we say that all Asuras are demons, but originally in Rig Veda some gods are called Asuras, and it's okay, it's non-offensive. See, I don't know which commentaries you have read on this. But the only thing is, що ви читали, які коментарі ви читали про це? It is very clearly said. Sura means demigods, Asura means demons. Говориться дуже чітко. Сури — це That is what we keep on hearing and reading. In Bhagavatam, many places the word Sura and Asuras are used. Bhagavatam, In Vedas also it is used. Upanishads also it's used. Upanishadах це слово. Everywhere, I never heard such statement from any great personality. Я ніколи не чув такого твердження від якогось високої піднесеної особистості, і також я ніколи сам особисто про це не читав. Maybe we should reject these words from Rig Veda, Yajur Veda, when they say that he is Varuna, and then... No problem. Lord is Varuna, Lord is Ganesh, Lord is Shiva, Lord is everything. Lord is Shani, Lord is Shukra, what is the harm? But Shani is not Lord. Тобто Бог — це все, але все — це не Бог. Varuna is not Lord. Varuna — це не Бог. Ganesh is not Lord, but Lord is Ganesh. Але Господь — це Ганеша. Understand? He was God in some ancient Rigvedic religion, Varuna was main God. Some researchers, they say that even God of Christianity, Islam, Judaism, it is Ahura Mazda, and then it is also Vishnu. Maybe and some Maharaj says some that people, it is their concoctions. Concoctions. We don't know anything about all those things, and I... Many people, those who have some knowledge, they keep writing something these days. Is it a mistake in Rig Veda translation? Maybe. Yes, translation mistake possible. Да, можливо, що це помилка. These days many people are publishing Vedas, so it is possible. Дуже багато людей зараз публікують, друкують Веди. There is a possibility of making some mistake in translation. Можливо, що вони якісь допускають. Is it possible that there was written Sura and they misrepresented as Asura, just add A and... That is also possible. Is this possible? We have to refer few versions. To find out the shloka first of all, like that. Докази ми повинні знайти кілька джерел, щоб побачити цю шлоку. But Lord can be any, no problem. Бог може бути... But anything can't be the Lord. Але будь-хто чи будь-що не може бути Бог. Understand? Yeah, in this... If necessary, Lord can be Asura also. Якщо потрібно, то Бог може і бути Асурою. If necessary. Якщо є потреба. But Asura Але can never be Lord. Асура ніколи не може стати Богом. Understand? He, Krishna in Bhagavad Gita says that he is Shukracharya. And Shukracharya is guru of demons. Or I am Prahlada, who is born within demonic dynasty. Nothing possible. And I found in Sikhism there is some book 24 avatars of Vishnu, and one avatar of Vishnu is named, I don't remember, Jala. Husband of Tulasi, some demon Jalandhar. Yeah, and they say that it is Vishnu avatar, yes. But there is always yes. Stories that he is demon. Can he can be demon and also avatar? This person, Jalandhar, he came from, he was cursed by Srimati Radhika. Його прокляла Шрімати Радіка. Understand? He was cursed by Srimati Radhika. He is, what you call, he is actually Shridham Sakha. Це Шридам, насправді це Шридам Сакха. And he was Shankachud. І він був Shankachud, and he only became Jalandhar. He has all these names. І також він став Jalandhar. Це його ім'я. Jalandhar. Jalandhar. Understand?
He was cursed by Srimati Radhika. Його прокляла Шрімати Радіка. Who he was before? He was some devotee or Sakha, associate of the Lord. Супутник Господа. He was the associate of the Lord. When Krishna was performing pastimes with Sakhi, Radharani performed an act that she got angry. And she was like very heavy on Krishna. І вона була дуже зла на Кришну. Then taking the side of Krishna, Sridham Sakha. І Sridham Sakha він прийняв сторону Кришни. І він почав ображати Шрімати Радіку тоді. Before they are planning to appear in this world for Bhom Lila. І це було перед тим, як вони планували прийти в цей світ. It is available in Garga Samhita, if you read it. І якщо ви читали Garga Samhita, то це там описано це все в деталях. So what happened? І що сталося? Radharani got angry on Sridham, saying that you are praising the father and criticizing mother. Radharani розізлилася на Шрідама, і вона сказала, що ти прославляєш батька, а критикуєш маму. So get out from here. Забирайся звідси. Then Sridham also cursed Srimati Radhika. І тоді Шрідам також прокляв Шрімати Радіку. Saying that you always have this pride, I curse you. 100 years you will have to face separation from Krishna. Що 100 років ти будеш в розлуці з Кришною. So when they appeared from Golok Vrindavan. І коли вони прийшли з Голоки Вріндавана. To perform this Bhom Lila, this pastimes in this mortal world. Щоб проводити цю земну лілу, землі розваги. You can see Srimati Radhika, she exhibited the pastime of having this separation pastime from the Supreme. Можете бачити, що Шрімати Радіка проявляла оці розваги, розлуки з Верховним Господом, і це тривало 100 років. Understand? And there that Sakha, he became Shankachut. І потім цей Сакха став Шанкачут. Tulsi, she married him. І Туласі одружилася з ним. And then that pastime happened. І тоді оця розвага відбулася. So Jalandhar is also one of the incarnations of the Lord. Це один з втілення Господа. Like that. От таким чином. There are so many interlinked pastimes with one another like that. Дуже багато таких взаємозв'язаних розваг. You know what is the speciality of the Supreme Lord when he tried to do one? І яка особливість Верховного Господа, коли він намагається зробити щось? Ten things are accomplished. Щось одне, то він одночасно з тим завершує ще якихось 10 справ. But in the case of we people, if we try to fix one, 10 are disturbed. Але в нашому випадку навпаки, якщо ми намагаємось завершити якусь одну справу, то 10 інших справ страждають, і врешті-решт ми від того страждаємо. Like that. We try to fix one, 10 are gone. There we try to fix one, 10 are accomplished. Щось зробити одне, то 10 справ страждає, потім ми намагаємось якусь другу заладнати, інші 10 страждають. Shrimati Radhika don't want to go from Goloka. І Shrimati Radhika, вона не хотіла йти з Голоки. So Lord has to send her. Але Господь він мав послав, він так послав її. So he charged the situation there. І він оце все цю ситуацію таким чином на. And then all this happened. І оце все сталося. Like that. And then Govardhan appeared, Radha Kund appeared, everything appeared, Govardhan прийшов, Радакунда появилась, все з'явилось, Ямуна.